Державне агентство військових закупівель Республіки Корея анонсувало запуск виробництва винищувачів КФ 21 згідно із звітом видання «Янхаб», посилаючись на інформацію від Державної Агенції з оборонних закупівель, Південно Корейська агенція з оборонних закупівель планує укласти контракт із компанією Каррея Aerospace Industries на виробництво винищувачів протягом першої половини 2024 року. За попередніми даними, планується побудувати 80 літаків kf 21 до 2028 року та 120 до 2032 року, які призначені для заміни застарілих літаків Ф4 і F-5, які на озброєні у повітряних силах Республіки Корея. Дапа повідомила, що всі шість дослідних прототипів КФ-21 успішно завершили льотні випробування, оцінку продуктивності та вогневі випробування, необхідні для забезпечення повітряних сил Кореї. Однак прототипи піддадуться додатковим випробуванням пізніше цього року, а один із літаків пройде тести в екстремальних погодних умовах вже наступного місяця. КФ-21 є винищувачем. Створеним в межах південнокорейської програми розвитку тактичної авіації КФХ для потреб повітряних сил Південної Кореї та Індонезії, цей літак належить до покоління 4, використовуючи технології малопомітності у конструкції. На жаль, він все ще несе зовнішнє озброєння на кріпленнях, що знижує ефективність цієї характеристики. КФ, 21 оснащений сучасними ракетами для повітря повітря, такими як Іристе. М9Х, М120 М, М Рам і Метер і може нести різноманітні засоби ураження наземних та надводних цілей, включаючи крилаті ракети Торес та протикорабельні AGM 84 харпун